Покровчани, що евакуюються або вже виїхали з Донецької області, прагнуть перевірити та навести лад з документами на своє житло. Отож, дуже часто звертаються з такими питаннями до ЦНАПу. Дуже популярна послуга – це внесення в Державний реєстр речових прав свого нерухомого майна, тому що наразі це дуже актуально. Для оформлення цієї послуги необхідно мати при собі документ, що підтверджує право власності на нерухоме майно, технічний паспорт і у разі необхідності – довідку БТІ. Але ми вже оцінюємо документи і кажемо, що ще необхідно. Нерідко, упорядковуючи документи, з'ясовується, що є розбіжності у квадратурі нерухомості. Тож, як виправити та хто може підтвердити фактичні метри будинку чи квартири? Кожній людині потрібно індивідуально звернутися або до нас, або є приватні виконавці технічної інвентаризації. І конкретно по кожному будівлі, будинку, квартирі з'ясовувати це питання. Є такі населені пункти, куди неможливо виїхати, тому що там зона вже активних бойових дій, але все рівно потрібно дивитись документи. Можливо, це не потребує виїзду на місце, а можливо, просто прописати, чого там площа змінилась. Олена Коваленко настійливо радить покровчанам перевірити всі документи на наявну нерухомість, адже часто буває так, що власник дещо недооформив. Люди звертаються, вони думали, що у них все оформлено, у них був договір про надання безстрокового користування, це в 80-х роках, в 90-х роках видавались такі документи. І вони думали, вони жили, у них був старий технічний паспорт, і вони думали, що у них все оформлено. Але коли вони звернулись до нас за довідку для внесення в Державний реєстр речових прав, виявилося, що у нього не зареєстровано. І тоді людині приходиться не тільки від нас довідку отримувати, але і робити новий технічний паспорт. Із виготовленням нового техпаспорту можуть виникнути проблеми. БТІ наразі доступу до нерухомості немає, тому доведеться пошукати приватних підприємців, які надають такі послуги з виїздом на місце. Вони можуть допомогти з уточненням квадратури житла, але за умови, що дозволятиме безпекова ситуація. Технічну інвентаризацію робимо нерухомого майна на квартири, житлові будинки, гаражі, все, що є капітальними спорудами. На те ми робимо. Вносимо їх в єдиний державний електронний реєстр будівництва. Видаємо два технічних паспорти. Один паперовий, а другий електронний. Зі слів пані Валерії, попит на їхні послуги є. І чи не найчастіше люди намагаються узаконити свої добудови. Ми бачимо по правовому документу, що той будівлі не було, значить вони узаконюють її. Питаємо, коли вони її збудували, цю будівлю. Якщо до 15-го року, то є процедура по амністії в ДАБІ. А якщо ні, значить роблять проєкти. Вартість оформлення у приватників двох технічних паспортів – паперового і електронного – на одну квартиру в середньому становить 2 тисячі гривень. За будинок – орієнтовно 3,5-4 тисячі. Все залежить від кількості поверхів та господарчих споруд.